група молодиків, десь до 40 чоловік, намагалися, висловлювали наміри знести пам'ятник Степану Тулеру в місті Львові в рамках закону про декомунізацію. Але враховуючи, що сьогоднішній день, я думаю, недосільно це було б робити, через що працівники поліції втрутили ситуацію, провели з ними профілактичну роботу, хоча були намагання силового протистояння, все відбулося толерантно, виважено. Зараз ми з'ясовуємо, що це за люди, встановлені їх з'ясовуємо, будемо відповідно реагувати в рамках чинного законодавства. Все решта в цілому по інших регіонах області, ніяких порушень громадського порядку не зафіксовано. Це була єдина спроба, так? Це була єдина провокація, яка була локалізована і не допущена.